Леся Українка, геніальна поетеса, драматург, новатор, критик, публіцист, прозаїк, перекладач, культурний діяч. Поетичне слово, у неї як зброя, ним вона виборює свободу. Естетичну сутність активно відстоює, на гірній проповіді було її слово, зціляючи віру, духовну силу. Хто не жив посеред бурі, той ціни не знає селі, той не знає, як людині, боротьба і праця мині. Народилася Леся у дворянській родині, виховання у ній сформувало людину. Батько був юристом, сином старої громади, дійсний статський радник, повітовий маршалок, а мати Олена Пчілка писала для діток. Перший свій вірш з малку написала, згодом вона відомою стала, у видавництві «Зоря» твори друкувала. Творча спадщина дуже багата, кожен рядок її став крилатим. Поезію пейзажну, громадську, інтимну, прозу, драми, етюди, оповідання. Все із захопленням родина читала, на крилах пісень вона написала. Найважливішим здобутком ця збірка стала. Символом мужності є Леся Українка, землі нашої перлинка. Її мотив свободи голосно кричить, а слово поетичне, як захист нам звучить.